Слава Ісусу Христу, слава навіки! Дорогі Христі, сьогодні у фрагменті Євангелія, що ми читаємо, законовчитель підходить до Ісуса, спокушуючи, питає, яка найбільша заповідь? А Ісус Бог у своїй любові просто звіщає Божу заповідь. Люби Господа Бога твого всім серцем, усією силою твоєю, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. І друга каже Ісус, люби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях весь закон і пророки. Закон поданий Богом, і пророк, чоловік порушений Богом. Людина, яка знає Бога, починає знати, що правда життя у правді любові. Я дуже люблю пригадувати оцю схему, яку подав всім нам святий Доротей. І він пояснює, як ті дві Божі заповіді, любити Бога і любити ближнього свого, між собою пов'язані. І він пропонує, уявіть собі коло, і тоді від центра проведемо радіуси, чи це меридіани. Каже, уявіть собі, що на кінці кожен стоїть з нас. І тут є дуже простий принцип. Чим ближче ми до центру, а в центрі кола, каже Бог, тим ближче ми один до одного. І чим далі ми від Бога, тим обов'язково далі ми стаємо один від одного. І от є люди, які за природною вдачею, даром Бога від народження, а можливо від хвилі хрещення, вміють правильно і добре ставитися до інших людей. Вони добродушні, великодушні, вони з радістю вміють послужити. Саме таким людям дуже часто Господь Бог відкриває таїнство своєї дивної присутності. І знову ж таки, людина, яка знає Бога, сповнена Його світлом, сповняється любов'ю, і вона любить людей, яких любить Бог. Оце стежка, оце дорога, що веде до Бога. Любов у відповідь на любов. Дарунок любові для всіх, кого любить Бог. Дорогі Христі, так само сьогодні ми ще обходимо пам'ять чи свято положення пояса Пресвятої Богородиці. Вже в історії була мить, коли закінчилися всі людські середники і раптом імператриці, цариці Константинопольській Зої з'явилося у видінні, що коли діткнеться цього пояса, буде оздоровлена, сталося чудо. Вона величала Богородицю за те, що людські старання виявилися марні, а молитва і любов Бога через молитву Богородиці зробило чудо. І ми в цей день попросимо Пресвяту Богородицю, хай навчить нас любити Бога всім серцем, всією душею, всіма своїми силами і в Божому світлі любити усіх. Амінь. Слава Ісусу Христу!